4 березня, потепліло, блиснуло сонечко, почали бджолки обльотуватися. Ну не всі, цей, наприклад, ще щось не літає, покажу. Я до нього глянув, вроді все нормально. Швиденько тим побіг. Все замечательно, тут перезимували. Прекрасно. Прекрасно перезимували. Відкрили следующий, теж прекрасно перезимували. Бджоли вже пішли за заставну. Перетаскують мідок. Поступово в гніздо, мабуть, тащить мідок. Прекрасно перезимували. Зима була хороша. М'яка на Київщині. І в той же час на Київщині була саме та. Мінус 5, плюс 5. На півдні, звичайно, було жарко, там свої нюанси. А от, наприклад, літає вже активно. Ну, вони всі потихоньку вилазять зараз. Зараз глянемо, що тут. Як цей перезимував. Швиденько пооткриваємо так. Ну, я ще не буду їх дивитися, в смислі подмор вигрібати. Во-первых, вони частично самі чуть вигрібають. А во-вторых, хай вони облетяться толком, а потім будемо дивитися. Ну, замечательно. Зимували, розлізлися опять на своїх 6-7 улочок. І сидять. Будемо закривати, поки всі не вилізли. Ну, що ж. Настала весна. Я ще пару ульків відкрию, такий буде формат коротенький цього відео. Просто радіємо весні. Сподіваюсь, і у вас все добре перезимували. Напишіть в коментарях, як у кого зимовка пройшла. На півдні у вас там була жара плюс 14, я знаю, серед зими. Як там зимовка пройшла? Як на півночі? А от вже й пилок знайшли, мати мачуху. Тільки що були. Може вдасться засняти. От, прилетіла одна. Пішов пилок з мати мачухи, їм він найкращий. Звичайно. А ось витащив з погреба. Це ці, прям сьогодні я виніс час назад їх. Це ці слабенькі отводочки, що в погребі зимували, запасні матки. Тоже обльотуються, перезимували. А тут другий може. Так, а от нарізочка ще такого відео. Зимовка. До речі, зверніть увагу на рамочки. Щоб сильно з ними не носитися, не тягатися, оставив їх тут. В принципі, все нормально з ними. Так, як тут наші пчолки? Пожалуйста. Все нормальочок. Перезимували і літають. А от сімейка, маточка F1 Рупеля. Томас Рупель 76. Чого-то вони прогризли верхній літочок і почали працювати через верхній. Ну так дружно працюють, класненько. І я дивлюся, з пильцою дуже багато йде. Тобто прям так десь вони знаходять її. Хоча зараз ну, не дуже той багато пилку. Ліщина, проліски. Ця мати мачуха, навірно. Ну, багато пчолок з пильцею прилітає. Так що так, добре перезимували, всім бажаю хорошого весняного старту, гарних пилконосів, медоносів, хай бджоли добре розвиваються. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, як у вас перезимували бджоли, плюсик чи мінусик, пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд. А от в математичі така крупна жовта, а то, видать, з ліщини така мелка. Наші. Два сорта пилка і поки що два я замічаю. Ставте лайки, кому сподобалось. Успішного весняного розвитку. А, да, ще забув сказати. Продовжуємо записувати на бджоломатки. Ну, плодні вже туди на другу половину літа записуємо. Плодні матки F1. А також можна записатись на матки контрольованого спарювання.
карніка островного обльоту буде, телефонуйте. Значить, будемо бакфа спробувати обльотувати, італіянка в самому кінці сезону, якщо вийде. А так от українську степову островного обльота можна заказати. Буде мій товариш вивозити нуки, можливо, я приєднаюсь до нього пару нуків, там, якщо треба, якщо буде, якщо хоч хтось закаже їх. Ну, хлопці працюють над цим, є певний прогрес. Неплодні матки можна на середину червня записатись зараз. Телефонуйте. Телефон буде під цим відео. Ні, телефон на сайті pasika.in.ua, там є сторінка «Контакти». Телефонуйте, будь ласка. Можна погуглити «Матковод АМГ» в інтернет. Зразу знайдете на мій сайт pasika.in.ua, там «Контакти». Заходьте на сайт, дивіться, там є новини цікаві. Дякую всім за увагу. Насипав бджолам такого меленого гірчичного порошку з червоним гірким перцем і додавив 2 пакетика кориці на запах. І от пройшло буквально минута, може 50 секунд пройшло, я поставив, і видно вже, що бджолки його знайшли. І от ще одна підлітає. А летять вони по вітру. Тобто видно, от, видно, що вітер в ту сторону дме, і вони прямо по запаху звідти, он ще одна шукає там. І вони підлітають, і по запаху знаходять, ось вона зараз прилетить. От вона йде, оп, залетіла. І знайшла. По запаху вони знаходять. Запах кориці допомагає їм знайти цю підкормку, ось ще одна летить. Ліщина цвіте повним ходом. Це сортова ліщина, такі довгі сережки в неї. Європейський якийсь сорт. Красиво. Точніше, фундук. По-моєму, сорт халє.